Роберт Бернс, Моя любов рожевий квіт, в весінньому саду, моя любов веселий спів, що з ним я в світ іду. О як тебе кохаю, я, єдина я моя, тому коханню не зміліть, хоч висхнуть всі моря. Нехай посхнуть усі моря, потануть брили скал, а ти навік, любов моя. Аж згасне сонця пал. Прощай, прощай, мій рідний край, прощай, моя любов, та де б не був я, мила, знай, прийду до тебе знов.